Церква свята поважає Святий Хрест. Три неділі, щоб підкреслити важливість жертви Ісуса Христа на Христі. Сьогодні неділя перед Воздвиженням. На другу неділю будемо святкувати Воздвиження Чесного Христа, а за дві неділі – неділя після Воздвиження. Очевидно, Церква говорить і каже, що Хрест є важливий елемент нашої духовності. Щоб зрозуміти це все, ми мусимо повернутися назад до раю, до Адама і до Еви. Ви знаєте Святого Письма, що змія спокушувала їх, і вони збунтувалися, були неслухняні Богові. Тим змія стає символом лиха, болю, терпіння, смерть і відлучення від Бога. Ми не є створені, щоб бути відлучені від Бога. Бог нас створив, тому що Він нас любить, і Він хоче, щоб ми були з Ним у небі, у вічності. Він обіцяє, що Він визволить нас від нашого гріха і пішле нам Спасителя, свого єдинородного Сина. Є дуже важливе, що ми знаємо, щоб ми знали, що Бог все хоче помочи людстві. Так, як Він все зробив своїм вибраним людям, котрі були у полоні у Єгипті 2500 років тому. Бог вибрав Мойсея, щоб і дав йому провідь єврейців, щоб вивести їх з Єгипту, з полону у обіцяну землю у Ізраїлі. Ця історія Мойсея і подорож паломництвом, котра тривала 40 років у пустині, є відзеркнення того, що має статися на горі Голгофті в Єрусалимі 500 років пізніше. На Голгофті, де Ісус Христос є розп'яті на хресті. Як ми читаємо в Святому Письмі, як євреї лише перейшли Червоне море у пустиню, у своїй подорожі до обіцяної землі, вони якраз так само, як Адам і Ева, почали знаходити для себе фальшивих богів. І вони почали грішити і почали скоро відлучуватися від Бога і забули, чому вони є покликані і чому вони є на землі. Їх брак віри і їх непослух був покараний. Бог карає їх ріжно. Один спосіб є, що Він посилає їм чомусь Змію, гадюгів. Ці змії забивають дуже багато людей. І вони стають символом для тих людей і в Святому Письмі гріха і того, що нищить людські душі. Люди звертаються до Мойсея і просять його, щоб він врятував їх. Мойсей звертається до Бога
і просить помочі. Бог говорить до Мойсея і каже йому, що він зробив з металю змію, і що він повісив цю метальну змію на великому колику на дереві, щоб всі люди, котрі могли бачити, бачили цю змію, і якби хтось був заразений або кушений змією, він би не помер, але жив би лише тому, що він дивився на цю змію на дереві. Тим чином, то дерево дістається або залишається як символ спасення і символ дерева, на котрому Ісус Христос сам умирає. Змія і гріх є безсили перед жертвою Ісуса Христа на хресті. І дуже цікаво, що як ви подивитеся на жезл українського католицького єпископа або східного єпископа, як я тут маю, ось бачите, що є два змії на дереві, і вони дивляться на хрест, і хрест їх переможує. Так само ми знаємо, що в сьогоднішньому світі ці змії стають символом медичної професії. Вони то вживають як свій емблем, бо вони всі мають обов'язки гоїти, оздоровляти людей. Цікаво, що навіть і медична професія вживає цей духовний символ, котрий був ми вперше бачимо у Святому Письмі. Для християнів це паломництво через пустиню 40 років є так само і символ нашого людського життя. Мимо того, що Бог нас любить, хоче нас спасти, ми далі бунтуємося, не слухаємо Бога, але все ж таки Бог дає нам надію у нашій вірі. Змія Адама і Еви, змія Мойсея є знищені Ісусом Христом на хресті на Голгофті. Ті, що звертаються до Христа, дивляться на хрест, так само, як сталося у пустині, як вони покаються, вони спасаються. Очевидно, жертва Ісуса Христа нас спасає і спасає всіх вірних від гріхів. І це є тому, що ми носимо цей хрест на грудях у глибокій вірі. Це не є щось надзвичайне або неважливе. Це є дійсно знак надії для нас всіх. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!